Це програма «Київ Лайв». Ми продовжуємо прямий ефір. Народні обранці зробили крок до боротьби з корупцією в Україні і наблизили судову реформу. Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект закону про Вищий антикорупційний суд, внесений президентом Петром Порошенком. Що в документі в цьому? Чи прислухалися до критики Венеціанської комісії? Та що змінить цей закон для українців? Про це все будемо говорити сьогодні в цій студії з нашими гостями. До нас завітав уже експерт Олександр Лємінов, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас. І Андрій Іллєнко, народний депутат України, ще доходить, добігає, тому що сніг, тому що засідання Верховної Ради, будемо чекати. Традиційно нагадую, що можна долучатися до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці, залишайте там свої коментарі і пропозиції, і проголосуйте, чи змінить, на вашу думку, антикорупційний суд ситуацію з корупцією в Україні. Варіант номер один. Так, спеціалізований суд дозволить завершити справи антикорупційних органів, і корупціонери понесуть покарання. Варіант номер два. Антикорупційний суд нічого не змінить, бо ті суди, що є, не працюють. І варіант відповіді номер три. Антикорупційний суд в Україні – це показовий виступ перед закордонними кредиторами. Україні він не зарадить. Долучайтеся до розмови телефоном. Також, будь ласка, телефонуйте, ставте свої питання нашим гостям. І кажіть свої думки з приводу того, що змінить антикорупційний суд в Україні, чи спрацює він, чи поборемо ми, чи наблизимося до того, щоб побороти корупцію. Пане Олександре, почнемо розмову з вами. Як ви особисто оцінюєте те, що сьогодні депутати таки спромоглися і проголосували поки що в першому читанні за цей законопроект? Моя позиція досить стримана. У мене немає величезної радості стосовно того, що депутати підтримали такою величезною кількістю голосів. Зараз поясню. Такою величезною кількістю голосів, майже конституційною більшістю. Дуже солідарно показала свою роботу. Солідарність наших народних депутатів виявляється тільки в тих випадках, коли це зручно президенту та його найближчому оточенню. Саме тому в мене виникають певні підозри стосовно того, що це все сплановане акція і черговий крок, який може бути позитивний, як і негативний. Чому позитивний? Тому що це крок до ухвалення і створення відповідної антикорупційної судової інституції, яка може дійсно завершити цю трирівневу ланкову систему і почати притягати до відповідальності корупціонерів за їхні кримінальні правопорушення. І в той же самий час це може стати таким своєрідним ефектом пап'є-маше, коли ми отримуємо не яблуко, а просто-напросто папір з клеєм. В даному випадку мова йде про наступне. За тими умовами, які наразі прописані в президентському законопроєкті, створюється не антикорупційний суд в справжньому розумінні цього слова, а створюється певна інституція, яка може просто замінити назвою Солом'янський районний суд міста Києва, будуть обрані афілійовані судді, і як наслідок ми не отримуємо тих результатів, які ми очікуємо. Саме тому моя позиція досить стримана, це просто процедурний крок до створення антикорупційного суду. А чим це все може вилитися в майбутньому? От за цим треба стежити, це треба контролювати. Але обрали варіант той, що запропонував Петро Олексійович. Хоча до нього були претензії від МВФ, від Венеціанської комісії. Від всіх були претензії, окрім його найближчого оточення, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, європейські партнери, посольство США, внутрішнє експертне середовище дуже багато критикувало. Звісно, що справедливі, тому що за тими пропозиціями, які викладені в його законопроєкті, це не справжній незалежний, а політичний незаангажований антикорупційний суд. Це той суд, який чому президент подав такий законопроект з таким постановочним судом, а не реальним? А ви знаєте, чому оточення президента постійно атакує Національне антикорупційне бюро? А чому оточення президента взяло під контроль Національне агентство з запобігання корупції? Це такі риторичні запитання. Вибачте, що я запитанням на запитання відповів. Але ситуація наступна. Але їх треба ставити, слухайте. Звісно, треба ставити. І ми всі чітко розуміємо, що у них, у оточення президента, є чіткий план переобрання на наступні президентські вибори. Вони вже не так далеко. Після президентських ми отримаємо парламентські. Як наслідок, команда президента, звісно, прораховує всі кроки. Як можна не втратити електоральну підтримку? А як такий антикорупційний суд, одна назва? Може вплинути на електоральну підтримку президента? Так. Дуже елементарно. Президент, насправді, не підслідний нікому в нашій країні. Досить важко реалізувати процедуру імпічменту. Проте, у президента є найближче оточення. Люди, які з ним асоціюються. Цей пан Кононенко, цей пан Грановський, це ще дуже багато народних депутатів, бо представники в уряді, які безпосередньо корупційні скандали, які пов'язані з ними, будуть бити по електоральній підтримці президента на наступних виборах. Саме тому поява справжнього суду і відповідних судових вироків може вдарити по президенту на наступних президентських виборах. І ось ми
на тому і засновуємо свою позицію. Ну, ми, я б сказав би, там, найближче оточення. Експертне середовище в тому числі. Тому що так думають і представники парламенту про європейське налаштування. До речі, що думають представники парламенту? Дякую за відповідь. Зараз послухаємо. У нас є пряма мова декотрих депутатів. Давайте послухаємо. Основний момент, котрий нам важливий в венеційських рекомендаціях, це можливість через механізм залученості громадськості формування персонального складу суддів відрізати просто ті кандидатури, котрі є просто себе абсолютно дискредитованими. Нехай прийдуть професіонали, про яких, можливо, менше знають, але в них є фахові знання і при цьому не заплямована репутація. Президентом пропонується, щоб Вищий антикорупційний суд фактично розглядав, вибачте, справи про три колоски. Тобто мілкі корупційні справи. Ми будемо наполягати на тому, що виключно справи вищої топ-корупції, які розслідуються Національним антикорупційним бюро, мають відноситися до спеціалізації даного антикорупційного суду. На даний момент цей законопроект відповідає всім висновкам Венеційської комісії. Згідно з процедурами, які закладені українським законодавством, наразі 2 тижні будуть йти внесення поправок, доповнень, пропозицій до цього законопроекту. Пане Олександре, чи погоджуєтеся ви із твердженнями представників парламенту? Я повністю погоджуюсь з Оленою Сотник. І в той же самий час ми знаємо, що Ігор Луценко подав свою версію закону про антикорупційний суд. Частково я погоджуюсь, частково не погоджуюсь з ним. Але в цілому їхня позиція зрозуміла, їхня позиція чітка. І те, що президентський законопроект стосовно створення антикорупційного суду не відповідає тим високим вимогам, які ставляться як західними партнерами, так і національним експертним середовищем, безумовно. Які там були претензії основні наших західних партнерів чи кредиторів до цього законопроекту? Підсудність, високі кваліфікаційні вимоги до суддів, що фактично буде неможливо набрати таких людей на роботу до Вищого антикорупційного суду. Формування міжнародної експертної комісії, яка має фактично тільки дорадчий голос, а не crucial role. Це ключова роль, вирішальна роль при відсіюванні недоброчесних кандидатів. Оце три таких ключових. А на вашу думку, все-таки має ця комісія мати вирішальну роль? Вона має мати вирішальну роль при відсіюванні недоброчесних кандидатів. Тому що, як ми побачили під час роботи навіть і Громадської ради доброчесності, коли їм надали згідно закону певні повноваження, а потім через Вищу кваліфікаційну комісію суддів брали просто-напросто і відкидали ці всі негативні висновки ГРД стосовно тих недоброчесних кандидатів, і там, здається, 30 кандидатур просто зайшло в новий Верховний суд, які мають величезні темні плями на репутації. Я не буду казати, що вони злочинці-корупціонери або недоброчесні, але стосовно їхньої репутації у всіх виникають величезні сумніви. Як такі люди можуть представляти нас, інтереси громадян України в касаційній інстанції? Фактично ще одне риторичне питання в копілку кинули. Так. Скажіть, будь ласка, для чого тоді його сьогодні винесли і проголосували цей закон? Тому що від нас чекає цього, наші партнери чекають, кредитори. Перш за все, від нас чекають наші партнери. Другий момент, внутрішній запит на це існує серед громадян України. Тому що, якщо говорити рік тому, то про антикорупційний суд говорило значно менше коло населення. Зараз всі розуміють, що Національне антикорупційне бюро за процесуальне керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури все ж таки не може замінити собою ще й судову інстанцію, яка буде розглядати вчасно, відповідно до закону, і виносити відповідні судові вироки. Саме тому зараз зовнішній і внутрішній запит підштовхнув президента до такого кроку. Але цей крок – фікція. Наразі ми не бачимо реального бажання президента. Це тільки, можна сказати, це навіть не крок, а напівкрок. Тому що під час другого читання ми побачимо, які будуть правки вноситися, як буде в цілому проголосовано. Поговоримо, як там, які можливі варіанти розгляду далі законопроекту. У нас зараз є матеріал про сніг, який сьогодні всіх накрив, здивував першим весіннім днем. Агонія зими, хурделиця, снігопади, затори. Зараз з нами на зв'язку Аліна Матвійчук, яка вже готова розповісти про ситуацію на автошляхах Києва. Аліно, вітаю. Розкажи нам, будь ласка, де спостерігаються найбільші ускладнення на даний момент? І чи дослухаються водії до порад київської влади не виїжджати?
зараз чекаємо з'єднання, бо, мабуть, сніг впливає і на зв'язок. Ну, дійти неможливо просто. От наш другий гість також десь доходить. Пане Олександре, поясніть мені, будь ласка, як людині, далекий, там, можливо, від судді, все, тут багато нас дивляться. Кажете, що всіх на слуху про антикорупційний суд, ну, вже нам промилили, так? Треба прийняти треба. А чи правда треба? Цей антикорупційний суд, чи, можливо, і ті суди, які в нас є, вони би могли справитися із антикорупційними справами? Насправді, в мене є величезні сумніви, та більше того, я скажу відверто. Я впевнений, що жоден суд в Україні не може розглядати справи, що розслідуються Національним антикорупційним бюро, а політично не заангажовано. І намагаючись протидіяти тому політичному впливу, який і спрямовується і з Банкової, і з Грушевського. Саме тому і потрібно створити нову судову інституцію на тих умовах незалежності і незаангажованості. Дякую вам, пане Олександре. Що потрібно робити водіям і пішоходам в столиці, нам розкаже наша журналістка Аліна Матвійчук. Вона на вулицях Києва досліджує, де найскладніша ситуація. Аліно, вітаємо тебе. Аліно. Тебе там замило снігом чи не дуже? Добрий вечір, студія. Ми зараз знаходимося неподалік Поштової площі, на набережні. Як ви можете бачити, тут зараз ускладнений досить рух автомобілів. Ми щойно з Набережно-Рибальської вулиці, в принципі, ми тут зупинилися, не планували, але через затори вийшли у прямий ефір, звідки змогли. Зараз стоїть у заторах набережне шосе, Гавайський міст, Московський міст, бульвар Тараса Шевченка. Загалом центральні вулиці також стоять у заторах, паралізований також і проспект Перемоги частково. Ускладнює рух автомобілів сніг, снігоочисна техніка продовжує працювати, проте через затори це трохи затруднюється. Наразі це вся інформація, студія. Так, Аліно, ну в Одесі там каталися одесити на сноубордах, а чи немає там серед киян відчайдухів, які радіють снігу і якось там розважають себе? Не спостерігала ти? Сноубордів не бачили, перепрошую, не можу відповісти, тому... Дякую. Може, народні депутати там наразі на радощах, що проголосували закон, вийшли з Верховної Ради і з гірги так поїхали. Повертаємося до обговорення антикорупційного суду. Дякуємо. У нас Аліна Матвійчук була на прямому зв'язку, розказала водіям, куди їхати, куди не варто. Ну, і взагалі, принагідно, нагадуємо всім, що рятувальники попереджають, що за можливості залишайте своїх друзів, машини маються на увазі вдома, і не треба їхати, краще прийдіть. Як зробив сьогодні Олександр, експерт з реанімаційного пакету реформ. Говоримо про антикорупційний суд, який Верховна Рада сьогодні проголосувала в першому читанні. І це вже перший крок до судової реформи, яку ми так всі хочемо бачити в Україні. Вона триває, просто це черговий етап судової реформи. І як наслідок ми бачимо, що перший етап стосовно формування нового Верховного суду, він викликає деякі занепокоєння і запитання. Чи вже на старті не туди ми пішли? Можна сказати. Я вважаю, що вже на старті ми зробили не зовсім, взяли не зовсім той темп, або не зовсім той напрям. Угу. Там ще не зрозуміло. Є можливість якось виправити ситуацію? Далі буде обговорення, я так розумію, цього законопроекту, що в Верховній Раді, до другого читання. Він якось може видозмінитися? Які ваші прогнози на обговорення? Будуть депутати бурхливо намагатися вносити правки? Так. Так? Сподіваюся на те. Ми навіть готуємо зараз, ми навіть наразі готуємо правки стосовно цього законопроекту. Будете рекомендувати? Потрібно... Безумовно. Іншого виходу немає, треба брати на себе. Ну, стосовно всіх тих питань, які я вже говорив. Про підсудність, про високі кваліфікаційні вимоги до кандидатів на посаду. Стосовно міжнародної комісії цих експертів, що мають бути делеговані. В цьому законопроекті, який сьогодні був проголосований, там була врахована позиція МВФ і Венеціанської комісії? Чи все так, як по перший раз його презентували, так і сьогодні його проголосували? Наскільки я розумію, наскільки я знаю, без змін. Якісь аргументи лунають? Петро Порошенко каже, що в межах закону все відповідає вимогам. Ну, у кожного своє бачення закону, у кожного своє трактування Конституції. Дуже вам дякую. Ну, давайте пройдемося трішки по самому закону, тому що ну, люди не всі мають змогу прочитати законопроекти. Це спеціалізований Вищий антикорупційний суд, який буде займатися, на відміну від тих, що вже в нас є. Має займатися. Згідно нашого бачення, а не згідно президентського. Корупційними справами, так? Це абсолютно. Його головна відміна. Топ-посадовці.
топ-посадовців. Згідно нашого бачення, топ-посадовці – це ті справи, які підслідні Національним антикорупційним бюро, які потім публічне винувачення представляють прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це не всі корупційні справи. Тому що ми можемо закидати цих 70-80 суддів тисячами корупційних малих справ. Але в цьому законопроєкті всі, так? Справа в тому, що тут і існує оця ключова маніпуляція. Те, що вони хочуть накидати до підсудності цієї нової інституції. Всі. Абсолютно дуже нерелевантні є. Це те, про що закон про три колоски. Про те, що казала пані Сотник. Я повністю з пані Оленою погоджую, що... Якщо завалити цих суддів мілкими всіма, і великими, і мілкими справами, то знову цей суд буде буксувати, так? Та він по рік-півтора не зможе нормально проводити судове засідання, звісно. А нам потрібно боротися виключно з корупцією, в першу чергу, на топ-політичних місцях, з топ-посадовцями. Немає сенсу бігати за лікарями в місті Біла Церква чи в місті Знам'янка. Потрібно садити... Кого ви маєте на увазі, топ-посадовці? Народні депутати? Народні депутати, члени уряду, найближче оточення президента, наприклад, керівник адміністрації президента, очільники Генеральної прокуратури і так далі. Треба займатися топ-корупцією. Тому що ми чітко розуміємо, що корупція не росте знизу. Вона покривається зверху. І якби зверху не покривалося, то знизу ніхто не брав би хабарі. Але в нас немає зараз справ стосовно цих високопосадовців, наприклад, від НАБУ. У нас була справа дуже показова стосовно очільника Державної фіскальної служби. У нас була справа доволі показова проти народного депутата Онищенка. І окрім того, за тим вже йшло фігуранти інших справ. Розенблат і Поляков. Цей суд, про який ми говоримо, він вирішить оцю проблему, що зараз антикорупційні органи проводять слідство, якби роблять свою справу, а суду немає, і тому воно так буксує, і немає механізму, щоб ці корупціонери понесли покарання. Поява такого органу, як Вищий антикорупційний суд, вона вирішить це питання, і в нас з'явиться багато завершених справ і вироків? Абсолютно точно, але за умов незаангажованості і незалежності під час створення цієї інституції. Вони зараз є вже ці умови? Немає. Згідно президентського законопроекту, вони абсолютно протилежні. Яка ймовірність, що вони з'являться? Я доволі реаліст в цьому питанні. Я думаю, що планується велика битва саме за створення антикорупційного суду. Точніше, навіть не за створення, а за процедуру. Яким чином ця битва буде проходити? В парламенті? В парламенті, звісно, але переважаючі сили знаходяться на стороні темних сил. Показали сьогодні голосування, досить налагоджено депутати зорганізувалися і проголосували. Чи в такому ракурсі є ймовірність, що вони потім будуть бунтувати і добиватися справедливості? А навіщо? Ні. На те все розраховане. На кого нам сподіватися? Хто буде виявити? На тих народних депутатів, які ми сьогодні вже побачили їх в ефірі, які відстоюють проєвропейські цінності, намагаються просувати. Підніматимуть питання, будуть просувати правки, ініціювати ці правки. Але чи будуть ухвалені відповідні правки під тиском західних партнерів, громадян України, експертного середовища? Якщо залишиться все так є і не вдасться цим людям все-таки підняти проблеми, чого не вистачає в цьому законопроєкті, то яка може бути реакція МВФ і наших закордонних партнерів? Обмеження макроекономічної допомоги з боку. Не буде траншу наступного? Очевидь. І цього не боїться президент, на вашу думку? Я думаю, цього він не боїться, особливо зважаючи на певні обставини, як вони змогли продати євробонди восени минулого року, кошти, які фактично дорожчі, економісти мене зрозуміють, фінансисти, для обслуговування в 3-4 рази, ніж кошти від Міжнародного валютного фонду. Більше того, ось ми буквально вчора стали свідками того, що в Стокгольмі, здається, «Нафтогаз» обіграв «Газпром» на 2,5 мільярди доларів. Саме отакі от перемоги, вони певним чином перекручуються вищим політичним керівництвом держави і не дають нам змоги дійсно тиснути на них. Тому що, на жаль, президент, його найближче оточення йдуть на важливі фундаментальні реформи тільки в умовах величезного економічного тиску. І політичного тиску. Нам неправильно подали цю новину про те, що «Нафтогаз» виграв. Перемога в Стокгольмі – це прекрасно. Я взагалі вважаю, що це і з точки зору політики, і економіки – це прекрасний показник. Але як це може використати оточення президента – то вже інша справа. Ви думаєте, що вже почався передвиборний марафон, і президент всі свої кроки робить виключно з огляду на завоювання електоральних симпатій, так? Так, зважаючи особливо на те, що він вдруге по соцопитуванням, знову ж таки, відстає від Юлії Володимирівни Тимошенко, яку він вкрай не хоче допустити
на посаду президента після себе. І ви думаєте, з цим пов'язана от і прес-конференція президента, яка вчора так раптово досить виникла? Дійсно, вона досить раптова і неочікувана, але те, що він там говорив, для нас більш ніж очікувано, і такі банальні речі, ті, які він вимовляв, мене абсолютно не здивувало. Дякую вам. Андрій Іллєнко, народний депутат України, долучився до нас. Вітаємо вас. Добре. Нагадаю глядачам, що ви позафракційний депутат, голова підкомітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Все правильно? Ви через сніг пробувалися до нас? Так, да, тому що тільки що закінчили засідання Верховної Ради. Тільки завершилося, так? 10 хвилин тому. Ага, ну розкажіть нам з перших вуст, гарячі пиріжки роздайте, що там було, як ви там голосували в першому читанні за Вищий антикорупційний суд? Ну, це була, безумовно, сьогодні така політична гра певна. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що пану Порошенку ніякий антикорупційний суд справді, який буде антикорупційний. І ви туди ж. Ну, а чекайте, ну це правда. Ну, давайте правді вічі дивитися. Ну, давайте. Є жорсткий суспільний тиск. Є тиск там міжнародний. Він змушує пана президента робити певні ритуальні кроки, тому що він їх робити, не робити він не може. Тобто взагалі сказати, я не буду нічого подавати, він не може. Він подає. Цей законопроект, він має декілька суттєвих, принципових недоліків, це так м'яко кажучи. Але вся справа полягала в тому, що сьогодні, якби парламент не проголосував за перше читання, то тоді було б, це ще подарунок був би, але якраз владі, адміністрації президента, бо після цього вони могли казати, бачите, ми ж все зробили, ми ж подали. А от депутати, вони не проголосували, тому вони зірвали реформу. А чому депутати проголосували? Тому що це перше читання, і відповідно це був єдиний шлях взагалі зрушити справу з мертвої точки. В другому читанні, зараз є можливість до другого читання подати поправки. І після того, як ми будемо, буде боротьба в комітеті, буде боротьба в залі, сподіваємося на те, що нам таки вдасться добитися того, щоб цей закон був змінений в правильний бік, щоб це дійсно був незалежний суд, який дійсно судив би топ-корупціонерів, а не був завалений справами, які не стосуються топ-корупції, який би був переповнений суддями, які самі мають бути підсудними в цьому суді. Тоді ми отримаємо дійсно шанс на зміни. Якщо це буде просто перейменований черговий якийсь стандартний суд, який буде з тими самими суддями, який взагалі буде з доволі розмитим колом питань, тобто там не тільки будуть справи по корупції, а й там справи, які не мають ніякого відношення. Які основні претензії до цього законопроекту, давайте перераховуємо? Ну от я от перераховую. Розмитість його підсудності, тобто багато статей Кримінального кодексу, які не стосуються корупції, там починаючи від обігу наркотиків, зброї, це важливі питання, ніхто не говорить, що не треба за це судити, але це питання не корупції. Корупція це трошки інше, це зловживання владою з метою особистих вигод якихось, особистого збагачення. Питання там обігу наркотиків, питання нелегальної зброї, це важкі соціальні проблеми, але це питання не топ-корупції. Дякую вам, чекайте хвилинку, у нас є телефонний дзвінок, добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, ви в прямому ефірі, представтесь, будь ласка. Я хотів вам запитати таке, дивіться. Будь ласка. У нас существує Конституційний суд, повністю аморфна система, він абсолютно не нужен. А можна переложити, наприклад, щоб Конституційний суд був і антикорупційним, і там вже вибрали, мабуть, судді, правда? От, а ми що зимовно якісь, може, 100 кілометрів роздати гроші проводити. Це смішно, правда? Так, ваше питання... І, наприклад, воно ж, як хочуть, треба і Конституційний, це антикорупційний суд. Ваше питання, чи можна... Те, щоб енергоринок там повиситься, газ повиситься. А чи, наприклад, не якось, наприклад, 180 мільйонів прибилі, що ці 12 копійок дали знизити ціну на газ, на електрику? Дякуємо вам за питання. По суті, питання полягає в тому, і ми тут уже трішки говорили, я ставила питання пану Олександру, чи потрібен нам аж так вищий спеціалізований антикорупційний суд, бо в нас багато інших судів, можливо, інший якийсь буде займатися антикорупційними справами, чи це не судова реформа? Декілька тез. Ну, дивіться, по-перше, всі погоджуються з тим, що корупція – це є величезна проблема для України. Тобто, по всім соцопитуванням, на першому місці – це війна, що турбує людей, на другому місці – це корупція.
Тобто це без коментарів, далі йде вже набагато менший відсоток. Уже третє, четверте питання з великим відривом вниз. Україна – одна з найбільш корумпованих країн Європи. Ми ніколи не станемо нормальною, цивілізованою, сильною, незалежною країною, якщо у нас буде процвітати корупція. Наша судова система – це елемент цієї корупції. З цим погоджуються всі, не довіряють люди суддям, вони судами, суддям. 5% довіри там стоїть. І навіть, я думаю, менше. Реально, суди ми бачимо, які в нас, попри всі громогласні декларації про велику судову реформу, ми бачимо, що судді далі відпускають вбивць, відпускають тітушок, відпускають топ-корупціонерів. У нас жодна справа по топ-корупціонеру не дійшла до логічного завершення. Тобто, якщо звичайна людина по будь-якій кримінальній справі, неважливо, винна вона чи ні, потрапляє до суду, з вірогідністю більш ніж 99% вона отримує обвинувальний вирок в суді. Тільки не топ-корупціонер. Топ-корупціонер з вірогідністю навпаки. Тобто 99%, що він відмажеться в суді. Це проблема? Проблема. Це кругова порука. Як це подолати? Ну, звичайно, один із інструментів, не лише це, але без цього теж не буде, це створення антикорупційного суду. Взагалі ми говоримо, ну, «Свобода» вважає, що в принципі у нас вся судова система глибоко хвора, її всю треба змінювати. Але це буде один з перших кроків реальних змін. Тому він потрібен. Тому сьогодні йде боротьба. Все-таки це буде дійсно незалежний антикорупційний суд. Чи це буде приватна лавочка там, адміністрації президента, яка буде просто займатися політичними замовленнями проти опонентів і покривати своїх. І отут зараз в парламенті навколо цього йде боротьба. Щодо добору суддів, щодо підсудності, яка буде в цьому суді, щодо того, власне, як цей суд має працювати і так далі. Тоді, коли ми будемо бачити вже готовий текст до другого читання, буде зрозуміло, як то кажуть, чия взяла. І це буде питання, ну, дуже серйозної боротьби в парламенті. І я думаю, що легкою вона точно не буде. Але в чому єдиний позитив, насправді, от ви кажете, чому голосували? Я голосував сьогодні в першому читанні. Щоб почати процес? І більшість депутатів, які, ну, скажімо, займають таку ж приблизну позицію, теж хоча була довга дискусія, і от «Свобода» ми теж голосували за. Бо ми не розуміли, що не голосувати – це взагалі зупинити будь-який шанс на реформу. Підіграти. Тобто це би була б навпаки мрія, щоб сьогодні це питання взагалі не пройшло. І після цього все можна було б критикувати, казати, от бачите, ви не голосували, ви завалили все і так далі. А зараз ми будемо боротися в другому читанні. Дякую. Телефоном до нашої розмови долучається Дмитро Добродомов, народний депутат України, позафракційний, секретар Комітету Верховної Ради України із питань запобігання і протидії корупції. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні голосували за Вищий антикорупційний суд чи проти? Так, і я, зокрема, і наша група народного контролю, ми голосували за, я абсолютно згоден, повністю підтримую власне мотивацію колеги, тому що голосувати за основу було потрібно. Так, цей недолугий президентський маніпулятивний варіант законопроекту на нашому комітеті, коли він розглядався, а ми другий комітет судового, який приймає рішення щодо нього, ми рекомендували його взяти за основу, але і зауваженнями експертів комітету вони повністю співпадають з тими претензіями експертного середовища і наших міжнародних партнерів, а також з урахуванням тих зауважень, які мала Венеціанська комісія. Я вчора на засіданні комітету закликав всіх колег, не зважаючи на те, в якій вони фракції чи політичній партії, по комітету стати співавторами ключових поправок, які би дійсно зробили цей антикорупційний суд насамперед незалежним і результативним. Ну, мова в першу чергу йде про відбір суддів. Це одна з головних маніпуляцій в президентському варіанті законопроекту. Саме вони мають мати складені в тому числі, напевно, із міжнародних авторитетних експертів, які би мали би визначальне мати рішення щодо призначення того чи іншого судді. А друге, це, звичайно, юрисдикція суду, це мають бути справи НАБУ по топ-корупціонерах, а не завалені іншими справами. До речі, в президентському варіанті взагалі ноу-хау, там виключені справи, які би мали розглядати антикорупційний суд щодо незаконного збагачення, наприклад. Ну це ж абсурд абсолютніший. А натомість включені справи щодо заняття там наркоторгівлею. Нехай наркоторгівлею займаються правоохоронні органи і відповідні суди розглядають. Ми говоримо про корупцію. І також щодо 5-річного стажу для претендентів судової системи. Ну важко собі уявити, що люди з багаторічної судової системи, котра повністю протягнута корупцією, зможуть раптом
стати іншими при відбої. Я вважаю, це взагалі таких три ключових моменти, які би мають об'єднати здорових адекватних депутатів в залі, так пане Дмитре, розраховуємо на підтримку суспільства і наших партнерів. А як так сталося? Президент у нас дуже розумний чоловік, проєвропейський. Як так сталося, що він запропонував вам от такий от закон недовгий? А що ти за міф про те, що в нас президент про європейському шукати? Ну, він так декларує. Тому що двох часу піде, то Росії, і він не може позбавитися на суддів, і це йому одна з головних задач, давайте згадаємо судову реформу і все решта. Знаєте, сьогодні ви показали ще один законопроект, який слідом, що за антикорупційним судом, це зміни щодо закону про судоустрій, який, власне, визначає бюджетування, тобто незалежність бюджетування, тобто де ми мали окремо фінансуватися антикорупційний суд. Також там є чітко позначено, як має Касаційна палата антикорупційного суду, за яким чином складатися, і він сьогодні був успішно провалений. В першу чергу депутатами з коаліції, які тишком-нишком просто вийшли з залу. Ніхто цього не помітив, але я скажу, що без ухвалення цього законопроекту, а законопроект про антикорупційний суд має зі всіма правками, які я сказав, а просто залишиться на папері. Тобто сам суд не зможе функціонувати і запрацювати. Це теж дуже важливий момент, на який мало спробувати. Поганий зв'язок. Дякуємо, Дмитро Добродомов був з нами на зв'язку телефоном. Панове, ну чи багато депутатів у Верховній Раді, пане Андрію, ваших колег, так само, як і ви, налаштовані на те, що треба робити, але не в такому вигляді? Чи буде кому боротися за нього, знаєте, в парламенті? На жаль, не так багато, як би хотілося. Звичайно, на жаль, їх меншість. Я дуже сподіваюся, що нам все-таки вдасться змінити виборчий закон, і наступний парламент він буде в цьому плані іншим, в кращий бік. Але якщо ми говоримо про нинішній парламент, то все-таки при своїй залежності від корупції, від олігархів, але все-таки, коли був такий величезний, дуже точковий пресинг ключових, гравців, і опозиційних, патріотично-опозиційних, і там громадських організацій, то вдавалося багато речей проштовхнути всупереч. Ви знаєте, ніхто, не був особливо налаштований, більшість депутатів, наприклад, там голосувати за ті ж самі електронні декларації. Хоч зараз ми розуміємо всі проблеми, які з цим пов'язані, що нікого там не карають за це. Там, до речі, цей суд якось врегулює питання з деклараціями? Очевидно, це теж один із аспектів, бо електронне декларування – це не тільки покажи, а це і поясни, а якщо не можеш пояснити, то тоді йдеш до суду. Давайте спитаємо пана Олександра, як експерта з реанімаційного пакету реформ, тому що декларацію у нас виходить, що всі показали, що в них є, а далі нічого ж не відбувається, ніхто не несе покарання. Що тут далі має йти за сценарієм в плані судової реформи і покарання? Між першим і другим, ви сказали, всі показали. Насправді декларації були і раніше, просто це електронні декларації. Всі злякалися, покарання немає. Спочатку всі перелякалися, бо думали, що буде покарання. І останнє, покарання. Ні, люди злякалися. Між подачею і покарання має бути ключова перевірка. За перевірку відповідає Національна агенція запобігання корупції, яка наразі не має ні системи верифікації, електронної перевірки цих декларацій, тому що вони фактично вручну перевіряють, ні відповідного... Фізичної можливості не мають перевірити просто? Вони мають фізичну можливість перевірити, але, вибачте, вручну перекопати города і наняти 5 екскаваторів – це трохи велика різниця. Чого не вистачає? Стосовно чого? Стосовно перевірок? Що декларації ці залишаються неперевіреними? Дивіться, 2 секунди. Глобально чого не вистачає стосовно перевірок декларацій? Політичної волі вищого керівництва держави. Персонально Порошенко. Тому що вони персонально контролюють увесь склад Національної агенції запобігання корупції, всіх 5 членів. Якщо ми говоримо про технічні деталі, це система верифікації, це недостатньо кількість реєстрів і баз даних, які мають доступ в НАЗК. НАЗК просто має 13 баз даних з 19. Чи можна повноцінно перевірити за 2/3 реєстрів? Звісно, що не можна. Але глобально, звісно, це політична воля Порошенка і його оточення. Тому що вони взяли під контроль НАЗК і через свого представника, який входив і в конкурсну комісію по НАЗК, і потім кандидував до Державного бюро розслідувань, його прізвище Гарашенков. Це ж він, смотрящий за НАЗК від адміністрації президента. Проте вийшла і сказала Ганна Самламатіна. Але ні Гарашенков не поніс жодного покарання, його не відсторонили від посади, він досі знаходиться в адміністрації при роботі. А Самламатіну просто випихнули з НАЗК.
Чи є у нас, знову ж таки, ймовірність з цією владою до виборів, там через рік у нас будуть президентські, що не буде смотрящих за антикорупційними органами, і ми хоч поволі, але будемо впроваджувати судову реформу? Є така ймовірність, чи немає її? За єдиним органом, за яким я можу сказати, що не буде смотрящих, це НАБУ. За всі інші я не можу вручатися. Пане Андрію. Я думаю, що, звичайно, нинішня влада, вона буде, не полишить свого прагнення політично контролювати всі органи. І те, що ми бачимо от навколо НАБУ, це якраз свідчить, що вони дуже хочуть, але поки що не можуть взяти його під політичний контроль. А от стосовно антикорупційного суду, зараз ця боротьба йде на етапі законодавчому. Чи вдасться в законодавстві так прописати норми, щоб цей контроль був неможливий, або принаймні він ставав майже неможливим. Або ж, якщо ми говоримо про той варіант, який зараз є, який ухвалений в першому читанні, якщо він буде в такому ж вигляді, без суттєвих змін, ухвалений в другому читанні, то, на жаль, але це буде означати, що у нас створена чергове НАЗК. Ну, от, грубо кажучи, от, погоджуючись знову ж таки з колегами, ми отримаємо просто ще один орган, який буде називатися антикорупційним, але внутрішня його сутність буде зовсім іншою. І він буде працювати за політичними вказівками. Тому, безумовно, от цю зараз боротьбу програвати не можна. Це ключовий момент. Бо якщо ми зараз вважаємо, що от треба просто ухвалювати так, як є, то сподівань на те, що щось зміниться, не буде. Як, за вашою оцінкою, будуть тривати ці баталії? Як довго? Коли можна очікувати на голосування в другому читанні? Ну, дивіться, суто за регламентом, зараз я відраховую 2 тижні на подання поправок. Так? Ну, потім, очевидно, все-таки якась певна, теж певний час на роботу в комітеті, для того, щоб ці всі поправки сформувати, таблицю опрацювати і так далі. Я підозрюю, що поправок буде дуже багато, і тому ця робота об'єктивно, навіть якщо ми не говоримо про якесь штучне затягування, об'єктивно займе певний час. Тобто це все одно справа не може бути там за тиждень, за два, тобто це все одно якийсь час піде. Але я підозрюю, що буде затягування, яке буде полягати в тому, що дуже довго буде все це відбуватися, дуже довго буде готуватися вся ця таблиця, на кожному етапі буде спроба максимально розтягнути всі ці терміни. І я думаю, що задача мінімум, яка стоїть, що навіть якщо вже не вдасться взагалі там зупинити цей процес, а такий варіант, очевидно, теж можливий, то задача нинішньої влади, як мінімум, унеможливити почати роботи антикорупційного суду до завершення цього політичного циклу, скажімо так. Тобто, як мінімум, до завершення каденції нинішнього президента. Так. Я думаю, що це задача мінімум, яку вони точно будуть пробувати зробити. А далі це вже залежить від того, наскільки буде, як то кажуть, боротьба, вона буде тривати, вона покаже, як цей процес буде розгортатися. Але, безумовно, затягування буде, на жаль. Ну, президент сказав, що сподівається, що депутати не будуть зволікати, відтягувати. Це ж, розумієте, яка справа? Це дуже, дуже добра гра. Коли виходить президент і каже, парламент, це окремо. От вчора на прес-конференції ми ж це бачили. Це взагалі не президентські питання. Ну, там якісь задавали питання. Це парламент, це уряд і так далі. Але давайте розберемося. Я не впливаю. Там, це Генеральна прокуратура. І воно ніби по Конституції десь тісно так. Але давайте візьмемо реалії. Найбільша фракція в парламенті називається як? Блок Петра Порошенка. Ми розуміємо, що у нас країною, на жаль, керує якась незрозуміла стратегічна сімка, чи дев'ятка, чи трійка, я не знаю вже, як там у них вісімка там всі, вісімка, да. Це якесь, ви коаліцію так називаєте? Це політбюро. Ні, це політбюро, яке збирається на якийсь кухонний кабінет, так званий, і вони вирішують стратегічні питання, які закони проходять в Верховній Раді, які не проходять, як у нас формується влада, хто йде на які посади, квоти і тому подібне. Як будуть вони там йти на вибори, чи не на вибори, позачергові, чи чергові. Це от вирішує якесь таке політбюро, яке не існує у нас ні в Конституції, ніде. Воно називає себе там сімка, дев'ятка, вісімка. І от ця от сімка, дев'ятка чи вісімка, вона насправді і приймає рішення. А говорити, що от парламент не керується, ну послухайте, коли потрібно, то будь-яке рішення проходить. Коли потрібно, будь-яке рішення блокується. І так, вони не всесильні. Я не хочу зараз говорити, що от вони всесильні. Вони не всесильні. І дуже часто вони змушені йти на
ну, скажімо так, п'ятитись, робити кроки назад під тиском суспільства, громадської думки, міжнародних там якихось сил. Тобто вони не можуть теж, вони не можуть дозволити собі вже погратися відверту диктатурою в часи Януковича. Ну, якщо спробують погратися, ну, вони десь вже намічають, але я думаю, що відповідь буде така, що мало нікому не здасться. Українці вже багато разів це показали. Але оця от маніпуляторська гра, оця підкилимна боротьба, вона нікуди не ділася і вона триває. Дякую. Зараз з нами на прямому телефонному зв'язку Олег Барна, народний депутат України, член депутатської фракції партії Блока Петра Порошенка, яку ми тільки-но згадували, член Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Пане Олеже, вітаємо вас. Бажаю здоров'я. Навзаєм. Ми тут обговорюємо законопроект. Ви сьогодні голосували за Вищий антикорупційний суд? Так, я голосував. Чи підтримуєте ви його в тій редакції, яку подав президент? Бо от ваші колеги кажуть, що це більше бутафорний законопроект і реальної боротьби з корупцією він українцям не дасть. Як ви думаєте? Ну, по-перше, я би хотів сказати, що не сам сама, як то кажуть, антикорупційний суд чи будь-який не буде боротися з корупцією. Повинно боротися, починати все суспільство раз. Про це я вже давно говорив, а кінцева ланка винесення рішень на засудження корупціонерів таки потрібна, але ще раз кажу, суть не в структурі, а суть в особах, які будуть виносити дані рішення. І головне підібрати цих осіб. Тобто критерії вибрані цілком жорсткі до підбору осіб. Питання інше, що потрібно пройти ці відповідно процедури, конкурси і так далі, коли він вже буде прийняти закон в другому читанні, концентрує там. Але поряд з тим, так, в мене є певні там пропозиції, зокрема, до підбору осіб, так як я подавав на комітеті протидії корупції теж, і зараз, можливо, повідомити, щоб кандидати на посаду судді Вищого антикорупційного суду перевірялися з допомогою поліграфа, бо такої вимоги поки що немає. І друга вимога, те, щоб збільшити, щоб розвалити антикорупційний суд, збільшити межу корупційного злочину, починаючи від мільйона гривень. Таким чином суд буде займатися топ-антикорупційними злочинами. Це так. А чи підтримуєте ви, що справи туди будуть йти не лише топ-корупціонерів, а й іншої кваліфікації? Однозначно тільки так. Тобто Вищий антикорупційний суд повинен боротися з топ-корупцією, а не з топ-корупціонерами. Дякуємо, почули вас. А скажіть, будь ласка, пане Олеже, чи врахована у цій редакції закону, за який ви сьогодні проголосували, позиція і рекомендації наших партнерів міжнародних, Міжнародного валютного фонду, який нам обіцяють раніше чергові, і Венеціанської комісії? В них були претензії, пам'ятаєте? Чи були враховані і зроблені правки? Давайте так, завершу перше. Топ-корупція повинна визначатися розчином корупційного злочину. І я вважаю, що скоріше під юрисдикцію Вищого антикорупційного суду має попасти, наприклад, голова громади, який здійснив корупційний злочин на 1,5 мільйона гривень, ніж, наприклад, міністр, який здійснив злочин на 100 тисяч гривень. Ну, це образно. Тобто топ-корупція, тобто величина злочину. Другий момент. Зауваження, які були подані ще раніше в Венеціанській комісії, враховані у цій редакції. Правда, вони, що там, які зауваження ще рідні висувають, тому що в розробці цього законопроекту приймали експерти 4 міжнародних організацій, Соратник, Саакашвілі теж приймав участь, Вашадзе Григорій, в розробці цього законопроекту. Всі профільні комітети дали відповідне добро, але поряд з тим я ще раз хочу нагадати, що Міжнародний валютний фонд чи інші міжнародні фінансові організації, які не є правничими чи антикорупційними органами, а тільки фінансовими, ми можемо брати їхні побажання, але вибачте, ультиматум вони не можуть нам ставити, тому що ми дякуємо за допомогу, але вибачте, суверенне право держави. Так, але розумієте, те, що... право суда включати. Те, що ми піднімаємо ціни на газ для населення, ми пояснюємо вимогами кредиторів, а тут вони не обов'язкові, а тільки рекомендовані. Олег Барна був з нами на прямому зв'язку. Дякую за увагу, вибачте. Питання
питання кредиторів повинно вирішуватися з питаннями фінансових зобов'язань уряду України чи держави, пов'язані з балансом бюджету, додатково дохідна частина. І вони мають гарантії в тому, що держава Україна має повернути ці кошти. Але це означає, що вони свої представника мають поставити у вищий чи здійснювати підбір кандидатів у вищий антикорупційний суд. Може, їм ще вони будуть потім нав'язувати інші інституції нашої держави, службу безпеки, своїх представників, прокуратуру, в Збройні сили України. То де тоді наша держава і суверенітет залишиться. Значить, Боже, кажуть, Богу Боже, а кесарю кесарю. Дякую. Суверенітет залишиться. Чи залишиться корупція, якщо почне працювати цей суд, якому старт дали сьогодні ви? Чи побори корупцію цей суд? Давайте скажемо так, перший момент. Є аксіома, яка не потребує доведення. Корупція є, була і буде в будь-якій країні світу, чи в Німеччині, чи в Японії. Але наша справа як органів державної влади і в тому числі правоохоронних органів і антикорупційних органів зробити вплив корупції на органи влади якомога менше. І це завдання ми повинні виконати з допомогою антикорупційних органів, з допомогою Вищого антикорупційного суду, але головне, що це повинно починатися, зароджуватися і виховуватися ще зі школи. Суспільна неприязнь до будь-яких корупційних порушень і навіть злочинів. Виховувати людей неприємність, брати хабарі і більше не давати хабарі. І виявляти будь-які антикорупційні злочини і не стояти осторонь, а заявляти про них. Дякую, Олег Барна, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку. Ну, я завжди теж кажу, що людям треба починати з себе, але якщо посади там губернатора продаються, то навряд чи проста людина може на то якось вплинути. Так? Давайте повернемось до обговорення антикорупційного суду, його можливості чи неможливості запрацювати таке в Україні. Чи є в нас достатня кількість кваліфікованих суддів, потрібних для такого важливого органу, на вашу думку? Ну, суддями, безумовно, є проблема в Україні. Я далекий від того, щоб огульно там от всіх суддів, які є, називати корупціонерами і негідниками, але очевидно, що їх відсоток там є дуже суттєвий. І загалом вся система побудована так, що вплив корупції, вплив телефонного права на наші суди є величезний. Тому зараз просто лишити можливість створення антикорупційного суду на основі тих самих суддів, які зараз працюють, цей шлях нас не призведе ні до чого хорошого. Тому що ми бачили приклад, наприклад, там, того ж самого нового Верховного суду, де дуже багато кандидатів, які не проходили критерії доброчесності, по яким було заперечення від громадської ради, вони все одно стали суддями Верховного суду. Тобто ця система, на жаль, вона самовідтворюється. І навіть якщо ми, от аргумент про те, що ну так там буде там половина умовно до яких нема питань, а половина таких, до яких проблем. Поліграф будуть проходити? Ну, наразі ще немає рішення про те, що вони будуть проходити поліграф. Не внесено в цей законопроект? Ні. Дивіться, якщо ми говоримо про от той аргумент, який часто звучить, що давайте ми половину там буде умовно там нормальних, а половина там на яких клима нема де ставити. Ну, це неправильна абсолютно логіка. Тобто нам треба добиватися того, щоб там не було людей, які мають заплямовану репутацію, до яких є обґрунтовані, наголошую, не висмоктані з пальця, обґрунтовані. Так це на поверхні лежить. Ну, коли, наприклад, суддя має задекларовану абсолютно фантастичну майно, там люксові автомобілі, якусь дорогущу нерухомість за кордоном і так далі, і він все життя працював суддею, у нього немає там родичів якихось бізнесменів, як він це пояснить, не може пояснити, він стає суддею Верховного суду. Або, наприклад, там суддя, який їздить кожні два тижні в Росію, от останні два роки, що він там робить, може він там інструкції отримує в ФСБ, не ясно. Ну, його, напевно, навіть не запитали про це, він стає. Тобто там суддя, який засуджував майданівців, він стає. Тобто, ну, це конкретні речі, це не просто огульно, всі погані, а це конкретні факти, на які немає відповіді. І от це, воно говорить про те, що таку саму спробу, очевидно, будуть робити зараз. І тому на рівні закону треба поставити такі запобіжники, які би це унеможливили. Який? Критерії такі, які би дали би можливість старим уникнути. Не можна? Ні, ну, дивіться, теоретично може бути, звичайно, але має бути реальна перевірка. Не просто, що людина
була суддею і зараз навпаки ж ставлять так вимогу, що по суті людина має мати там певний стаж роботи. У вас і так є далі. Конкретні пропозиції, які ви готуєте? Ми конкретні пропозиції сформулюємо в своїх поправках, і ми будемо робити їх саме в тому напрямку, щоб уникнути абсолютної більшості лазєйок, які можуть бути в цій ситуації. Дякуємо. Пане Олександре, скажіть нам, як експерт, чи є в нас ці судді не заплямовані, чи фізично вони в нас є, для того, щоб обрати їх для цього суду і сказати, що от вони є не заплямовані. І які потрібні запобіжники в цей документ, щоб не пропустити тих, хто вже показав себе як недоброчесні? Перш за все, хочу сказати єдину річ, що не можна всіх під одну лінійку взяти і сказати, що всі хабарники в прокуратурі, в суді, в СБУ, є невеличкий прошарок чесних людей, які працюють за зарплату. Їх дуже мало, але вони є. І саме на них потрібно орієнтуватися. Не на абсолютну більшість, хто має, як правильно сказав пан Андрій, нерухомість, вілли, мерседеси, лексуси, непояснені. Або незрозумілі по 10 поїздок за кордон на Сардінію і так далі. Таких досить багато суддів, але є чесні судді. Саме на них потрібно орієнтуватися. Окрім цього, що варто в цих критеріях прописувати? Як законодавчий не зарегульовувати максимально, розширивши спектр людей, але з відповідним досвідом, а не по методу накопичення. 5 років в міжнародних організаціях, 5 років суддійських, ще в прокуратурі, ще в міліції і ще хай попрацює в СБУ. І таким чином суддя скільки має мати років? 60? Ну, це абсурд, зарегульованість – це погано. В той же самий час я й не є прихильником того, що потрібно заборонити суддям, щоб тільки нехай подаються науковці, адвокати, юристи. Ні, абсолютно. Людина, яка вже займалася суддівською діяльністю, вона може податися, і вона, мабуть, найбільш релевантний кандидат. Але ця людина має мати кристально чисту репутацію. От що ключове. От на чому постійно нас збивають. Фокус нашого погляду. І замилюючи очі цими всіми додатковими критеріями і змішуючи, створюючи певний правовий вінегрет. Що ще передбачає судова реформа? Тільки цей суд чи ще якісь? Ну, доформування Верховного суду, створення Вищого антикорупційного суду, наскільки я пам'ятаю, там ще мова йде є про вищий. Є вже якісь успіхи? В чому саме? В судовій реформі в Україні. На мою думку, формування Верховного суду не є успіхом, не є тотальним провалом. І суто лише завдяки такому додатковому фільтру, який називався Громадська рада доброчесності. Я їм щиро вдячний. Там багато було моїх колег, які дійсно відпрацювали. Хоч по великій частині їхні труди помножили на нуль. Знову ж таки, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів, які просто відкидали негативні висновки по цілому ряду кандидатів на посаду суддів Верховного суду. Тому я не вважаю це перемогою, і в той же самий час не вважаю це тотальною поразкою. Боротьба триває, я сподіваюся, зараз буде сформовано Вищий антикорупційний суд. Потім, наскільки я пам'ятаю, згідно вимог цієї реформи, має бути створений Вищий суд по справам інтелектуальної власності, а потім уже від форматування нижніх ланок апеляційної першої інстанції. Дякую вам. Кілька хвилин до кінця. Давайте узагальнимо, зробимо резюме, поставимо оцінку тому документу, який прийняли сьогодні, що далі і коли може запрацювати реальний антикорупційний суд в Україні. Андрій Лінко. Ми вже про це, в принципі, говорили. Резюме. Резюме. Попереду велика, на перспективу. Попереду велика, серйозна політична боротьба. Питання, воно буде дуже складно проходити через Верховну Раду. Сьогодні лише перший, насправді, крок. Прогнозів давати не буду, але думаю, що все-таки у нас є шанс, і ним треба скористатися. Терміни, ну, теж я би не чекав, що це станеться завтра, післязавтра. Це достатньо довгий процес, але нам треба бути готовими, що його будуть штучно затягувати, і треба буде пришвидшувати. Якщо проголосуєте, коли він почне працювати реально? Через рік? Я думаю, що як мінімум це півроку, десь 8-9 місяців з моменту ухвалення в другому читанні. Але ну, якщо це робити достатньо оперативно, якщо робити дуже довго, то можна розтягнути як от ДБР там на кілька років. Так. Дякую, Олександр Лємінов. Ваше резюме сьогоднішньої розмови і оцінка. Тотальні маніпуляції, брехня, замилювання очей з боку оточення президента України для того, щоб не дати запустити антикорупційний суд на умовах незалежності, незаангажованості і аполітичності. Стосовно того, як буде діяти громадянське суспільство, як завжди, боротися саме за світле майбутнє України за просування відповідних реформ. А стосовно того, скільки буде запущено, через скільки, з моменту голосування, мінімум рік, тому що правильно пан Андрій зазначив, ДБР, я профільно займаюся цією темою, ну, вибачте, три очільники обирати півтора року, ну, то треба мати вже якусь не те, що там розум, а хоча б якусь совість.
щоб поважати під час створення, поважати громадян, які платять зарплату цим всім чиновникам, щоб формувати новий орган правопорядку лише в рамках цих трьох осіб півтора року. Саме тому я вважаю, що буде тактика затягування, то є ключовим принципом президента під час формування Вищого антикорупційного суду. Красиво говорити про громадянське суспільство, а які є реальні механізми впливу от простих людей, таких як ми з вами, на президента, на парламент? Звичайних людей, як ми з вами, чи люди, які профільно займаються тією темою, антикорупційною, наприклад? Ви кажете, свідоме громадянське розробка суспільство. Розробка відповідних правок до законодавства, які можуть бути внесені через дружніх до нас, народних депутатів, комунікації з міжнародними донорами і пояснення цих всіх політичних хитросплетінь, які в'яжуться на Банковій для того, щоб замилити очі як представникам західних наших партнерів, так і безпосередньо громадянам України. А це буде характеризувати нашу Україну з позитивного боку, що ми будемо, казати, вони там погано себе поводять? Я вам скажу так, коли людина захворіла раком, все ж таки треба сказати людині, що вона хвора раком, почати профільне лікування, а не розповідати про грип, тихенько лікуючи від чогось іншого. І лікування у нас буде через рік, будемо мати вже вибори чергові. Маємо на те сподівання. Дякуємо, Олександр Лємінов, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ був з нами. Дуже дякую, що завітали. Андрій Іллєнко, народний депутат України, також відповідав на питання наші. Дуже дякую, що дібралися через снігові замети. Вже завтра в цій студії зустрічаєте Владислава Кресніцького. Теми для обговорення будуть наступні. Шанс на життя. Чи готова Україна до трансплантації органів? Щорічно близько 5 000 українців потребують пересадки органів. В Україні такі операції роблять менше, ніж 200 із них. Як держава регулює цю сферу? Реакція на трансплантологів, донорські органи в медіа. Якими мають бути законодавчі зміни з огляду на медичну реформу, щоб були задоволені потреби і пацієнтів, і родин донорів, і лікарів? Де зберігають нові заощадження українці? Готівка під матрасом, депозити в банках, криптовалюта чи золото? Щоб було безпечно, надійно і стабільно. Як швидко країна зможе відмовитися від готівки і розраховуватися картками або просто телефонами? Але в такому разі, як убезпечити себе від шахраїв та кіберзлочинців? Відповіді на ці питання вже завтра Влад Красніцький буде шукати в цій студії. Я традиційно передаю слово нині своєму колезі Олексу Кіпкалу, вже готовий розказати нам про все важливе. Олексо, додому доїхати можливо? Дякую тобі, Анна. Так, додому, я думаю, що ми доїдемо. Так, все одно техніка працює. Чимало є новин, зокрема, і повії ходили урядовим кварталом. І, власне, про це і не тільки будемо говорити далі. Отже, снігопад закрив школи, добу Київ бореться з потужною хуртовиною, школярі у найближчі 2 дні залишатимуться вдома. «Газпром» висловив незгоду з вироком Стокгольмського арбітражу. Які механізми застосує «Нафтогаз», щоб отримати присуджені мільярди? На роботі за будь-якої погоди урядовим кварталом ходили повії з вимогою декриміналізувати секс-індустрію. Про це і багато іншого через лічені секунди. Будь ласка, не перемикайте. На календарі весна, за вікном зима. Негода знову накрила Україну. У Києві у п'ятницю і робочу суботу дитсадкам рекомендували не працювати, а у школах взагалі скасували навчання. Тисячі комунальників і сотні спецмашин вже добу борються зі сніговими заметами. Внесли хуртовини, корективи і в роботу Київради. Негода порушила звичний ритм життя міста. Через снігопад Віталій Кличко запропонував столичним депутатам перенести сесію Київради, роботодавцям скоротити робочий день, а освітянам призупинити навчальний процес на найближчі 2 дні. Хочу відмітити, що школи столиці отримали розпорядження в п'ятницю і суботу скасувати навчання. Дитячим садкам рекомендували теж призупинити роботу на 2 дні. Ми звертаємось до всіх організацій міста Києва оголосити сьогодні короткий робочий день, щоб увечері не було пікового навантаження на транспортну інфраструктуру нашого міста. Однак ми розуміємо, що маленькі діти і у батьків на роботі можуть бути різні обставини, то відповідно дитсадочки будуть відкриті і, звичайно, якщо у батьків немає можливості залишити дошкільня вдома, то вони зможуть, звичайно, перебувати цей час у садочку.
Депутатів Київради відправили до своїх округів координувати роботи з ліквідації наслідків негоди. Очищати свої території від снігу жорстко закликав Віталій Кличко і балансоутримувачів. А водіїв попросив не користуватись власним транспортом та не залишати автівки на збіччях доріг. Дуже складна ситуація з прибиранням вулиць, дуже складна ситуація з працюванням по нашому місту, тому я ще раз звернувся до автоводіїв робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальній техніці прибирати вулиці. Однак водії не дослухались до рекомендацій КМДА. Пробуксовуючи, непідготовлені до прямих погоди, заполонили вулиці. Заметіль та погіршена видимість зупинили трафік на столичних шляхах. Затори сягнули 10 балів. Рух на більшості магістралей та на усіх мостах знизився до 4 кілометрів на годину. Проблема в тому, що випало 20 сантиметрів снігу, 20-сантиметровий покров, який ускладнив рухання. Для такого міста, як міст Київ, насправді потрібно порядка 1000 одиниць для того, щоб вибирати зиму більшу. На сьогоднішній день у нас своєї техніки порядка 500 одиниць. Усі 500 комунальних спецмашин та ще 150 приватних вже добу працюють на дорогах столиці. Загалом залучили майже 6 тисяч працівників ЖЕКів, Київавтодору та Київзеленбуду. Хуртовина не вщухає, тому кожну вулицю доводиться очищати по кілька разів. Найефективніше прибирання розпочнеться після закінчення снігопаду, повідомляють в КМДА. А доти у столицю заборонили в'їжджати великовантажному транспорту. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть до ночі. Але це не завадить весняному настрою людей. Настрій в мене гарний. В заторах сьогодні стояли чи без заторів сьогодні їздили? Ні, так-то. Трохи попхали з тянучки. В заторах не стояв. Ой, чудово. Прекрасно, прекрасно. Дуже просто красиво. Є нагода прогулятися вулицями Києва довше, ніж зазвичай. Відмовитись тільки від машини, від транспорту. Я не розумію цих людей, які сідають за кермо в таку погоду, щоб доїхати звідти, звідки є можливість доїхати на метро. Ну, то настроєння як от такої погоди? Та і плохое. Несмотря на те, що я вже стара, ну нічого, настроєння хороше. Морозна погода з невеликими снігопадами протримається ще до вівторка, принаймні так стверджують синоптики. Вже наступного тижня стовпчик термометра підніметься до 4 градусів тепла. Богдан Гебрененко, Вадим Ярошенко, Андрій Геля, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Міська влада також звернулася по допомогу до Міноборони та МВС. І київські поліцейські вже допомагають водіям вибиратися зі снігової пастки. За допомогою спецтехніки та буксирувальних тросів бійці полку патрульної поліції особливого призначення Києва витягають із заметів вантажівки та легковики, аби надати змогу нормально курсувати громадському транспорту. Журналісти телеканалу «Київ» зараз стежать за обстановкою у столиці. На зв'язку зі студією Аліна Матвійчук. Привіт, Аліна. Де ти зараз і як місто переживає годину пік за такої погоди? Добрий вечір, студія. Хочу наголосити, що зараз 7 година вечора, зараз Київ поринув у затори та зупинився. Тим часом снігоочисні машини продовжують очищати Київ від снігу. А ось за самим процесом, як це відбувається та наскільки ефективно спостерігають із такого ось центру. Поруч зі мною зараз знаходиться директор міського ситуаційного центру Микола Пихтін. Добрий вечір, Микола. Розкажіть, будь ласка, як працює центр? Ну, сюда стекается информация со всех камер, установленных на территории города. Это все 10 районов, это свыше 5000 камер. Дополнительно отсюда построены каналы связи непосредственно ко всем заинтересованным службам. То есть на удаленных рабочих местах коммунальные предприятия и, соответственно, службы видят ситуацию, могут анализировать и, соответственно, предпринимать какие-то те или иные действия. Также здесь мы получаем информацию с GPS-трекеров, установленных на всей снегоочистительной технике, которая находится в Киеве. И в режиме онлайн, соответственно, мы тоже можем получать информацию, передавать, ретранслировать ее дальше, соответственно, для того, чтобы городские службы своевременно реагировали, да, на ту или иную ситуацию, сложившуюся в том или ином районе города. Дякую. Дякую вам, Микола. А ми продовжуємо слідкувати за ситуацією у Києві, за станом доріг та за снігопадами. Поки наразі все. Студія.
Дякую тобі, Аліна, за цікаву інформацію. Аліна Матвійчук зараз перебуває у ситуаційному центрі і звітом виходила в ефір. І тепер до новин з передової. У штабі повідомляють про зменшення напруги в зоні АТО. До 6 вечора зафіксували одну збройну ворожу провокацію. На Луганському напрямку противник з 82-міліметрових мінометів обстріляв наші позиції в районі Світлодарська. Попри відносне затишчя, українські військові не втрачають пильності. Найбільший злочин проти мирного населення у Другій світовій. 1 березня Україна у жалобі через 75 роковини подій у Корюківці. На жаль, українці добре знають про білоруську Хатинь, де нацисти знищили 149 людей. Однак жодного слова не чули про Корюківку на Чернігівщині. У роки Другої світової у глухих лісах біля окупованої нацистами Корюківки було повно радянських партизан. Вночі 27 лютого 1943 року підпільники з Брянщини увірвалися у селище, позвільняли своїх, розгромили нацистський гарнізон, вбили 18 жандармів, ще кількох захопили в полон. Для мирних корюківчан це обернулося страшною трагедією. 1, 2 та 9 березня німці розстрілювали або спалювали живцем мирних жителів. Із 7-тисячного райцентру врятувалися не більше 300 людей. Однак у Радянському Союзі про це мовчали. На Нюрнберзькому процесі корюківську трагедію визнали наймасштабнішим злочином проти мирного населення у Другій світовій. Коли, до речі, палала Корюківка, а полум'я було видно за 30 кілометрів, то бачили його відповідно партизани. І як самі свідчили партизани, свідчать очевидці, що рядові партизани хотіли йти в бій. Але як вони пояснювали потім після війни? Не було команди, не було наказу. Ну, без наказу, звичайно, ніхто б не пішов. Тому керівництво розуміло, що воно робило. Гідно вшанувати пам'ять загиблих немає змоги навіть у добу незалежної України після оприлюднення деталей трагедії. Адже будівництво меморіалу у Корюківці зупинилось ще у 2013 році через брак коштів. «Нафтогаз» має домогтися арешту активів «Газпрому» та забезпечити виконання рішень Стокгольмського арбітражного суду у разі відмови платити. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час засідання РНБО. Глава держави додав, якщо вердикт Стокгольма російський газовий монополіст проігнорує, то Україна звернеться до Нью-Йоркської конвенції про виконання арбітражних рішень. Якщо «Газпром» не схаменеться і не виконає рішення арбітражу відповідно до цивілізованих правил, ми скористаємося всіми правовими інструментами відповідно до Нью-Йоркської конвенції, Павло Дмитрович, про виконання арбітражних рішень. Закон, міжнародне право знаходиться зараз на боці України, як і в інших конфліктах з Російською Федерацією. Нагадаю, напередодні Стокгольмський арбітражний суд постановив, що російський газовий монополіст має сплатити Україні понад 4,5 мільярди доларів. Це компенсація за недопостачання «Газпромом» погоджених обсягів газу для транзиту. Близько 30 людей пройшлися урядовим кварталом, відстоюючи права секс-працівників. Це вже другий всеукраїнський марш за декриміналізацією секс-індустрії в Україні. Чи вплинула на акцію негода і що робила у театралізованому дійстві активістів політична еліта країни, розкаже Юрій Орловський. Їм негода не завада. Снігові замети та хурделиця не вплинули на марш за декриміналізацію секс-працівників. Під кабінетом міністрів зібралися незгодні з тим, що за секс-послуги в Україні передбачена адміністративна відповідальність. Я взагалі за те, щоб була легалізація і щоб держава взяла під контроль ці процеси. Для того, щоб було і медичне забезпечення, для того, щоб були і податки цими категоріями. Можна навіть визнати це професію окремою, розумієте? Але не можна отак просто залишити, щоб люди стояли на трасі і наші доблесні правоохоронні органи мали собі в кишеню копійку за це. Люди боялися б. Влада, кажуть, активісти відмовляються їх чути, тож вони влаштували інсценізацію бажаного для себе сценарію. Чи готові ви підписати урядовий законопроект за декриміналізацію секс-роботи та негройсмана? Так, я готов та підписую. Згодом з-під кабінету міністрів хода незгодних вирушила до Верховної Ради, де уже псевдоспікер Парубій дав зелене світло закону про декриміналізацію, за що йому вручили спеціальну нагороду. Нагороду сталеві яйця спікера українського парламенту. Ура! Ура!
Останньою локацією в урядовому кварталі, куди пройшлися маршем, стала адміністрація президента. Армія секс-працівників, які, в принципі, вас підтримують, бо ви підтримуєте декриміналізацію секс-роботи. Я сподіваюся, що ви з нами. Так, я з вами, а вже ж. Хоч їхня акція і була комічною, але головна її мета – серйозна – бути почутими. Активісти бідкаються, працівники секс-індустрії чи не найменш захищені в країні. В таких тяжеліших погодних условиях ми прийшли сюди. Ми теж стальні жінки. У нас вистачає мужества, сили і впевненості вийти на вулицю і сказати з відкритим лицем о том, що є, ми є. На Україні є секс-роботники, їх більше 80 тисяч. І ми дуже сподіваємося, що нас услышать. Юрій Орловський, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Перший крок до Вищого антикорупційного суду. Парламентарі у першому читанні підтримали президентський законопроект, який регламентуватиме його діяльність. При цьому голова Верховної Ради Андрій Парубій зазначив, до другого читання депутати мусять розглянути рекомендації наших іноземних партнерів, зокрема МВФ, адже раніше низка міжнародних організацій розкритикувала законопроект, поданий президентом. Втім, сьогодні з чотирьох альтернативних у Раді обрали саме його. Як зазначили парламентарі, конкурс на посади суддів Вищого антикорупційного суду відбудеться впродовж року. На даний момент цей законопроект відповідає всім висновкам Венеційської комісії. Згідно з процедурами, які закладені українським законодавством, наразі два тижні будуть йти внесення поправок, доповнень, пропозицій до цього законопроекту. В цьому законопроекті вже закладено право вето для представників міжнародної спільноти на будь-які кандидатури. Але ключове, ми завжди маємо пам'ятати, що Україна – це суверенна держава. І будь-який законопроект має відповідати українській конституції і українському законодавству. Мер Києва Віталій Кличко та перший віце-прем'єр з економрозвитку і торгівлі України Степан Кубів сьогодні підписали меморандум про взаємодію та співробітництво щодо проєктів державно-приватного партнерства між КМДА та Мінекономрозвитку. За словами Віталія Кличка, така співпраця при обмежених бюджетних коштах дозволить збільшити інвестиції у масштабні інфраструктурні проєкти та проєкти у сфері освіти та охорони здоров'я столиці. І вже найближчим часом можна буде чекати конкретних результатів. Реалізація стратегічних проєктів, які ми маємо на сьогодні з Київською міською адміністрацією, вона є пріоритетом, вона є балансом, вона є пріоритетом і індикатором для іноземних інвесторів. Саме державно-приватне партнерство – це цей інструмент, який дозволяє залучити і відновити довіру інвесторів до України, до великих міст, не тільки міста Києва, а в цілому обласного значення. Без інвестицій неможливий розвиток сучасної держави. І в цьому напрямку ми робимо все для того, щоб залучати інвестиції. Ми розуміємо, що інвестиції – це не тільки вкладення грошей в економіку. Ми розуміємо, що інвестиції – це ще додатково робочі місця. Це сплата податків, це розвиток як міста, це розвиток держави. Що ж, в мене все на цю годину. Підсумок дня будемо підбивати о 21-й, а зараз ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Євгенія Золотоверха з новинами спорту. Женя, прошу. Дякую, Олексо. Ну що ж, є час працювати, є час нагороди отримувати. Єдиний український медаліст зимової олімпіади, фрістайліст Олександр Абраменко, продовжує отримувати привітання. Олімпійський чемпіон та його тренер сьогодні зустрілися з президентом України Петром Порошенком. З його рук отримали ордени за заслуги третього ступеня, а самі натомість похвалилися омріяною золотою нагородою та подарували сувенір з корейського Пхьончхана. Матч «Зірка Олександрія» 22-го туру Чемпіонату України з футболу відбудеться 6 березня. Причина – потужний снігопад. І з проханням про перенос матчу звернулося до УПЛ керівництво Кропивницького клубу. Поки що це єдина зміна дати. В УПЛ заявили, що стежать за станом стадіонів і сподівається, що усі протистояння відбудуться у заплановані строки. Зокрема, два матчі у неділю відбудуться в столиці. О 14-й на Оболонь-арені зустрінуться «Сталь» та «Верес» і о 17-й «Динамо» прийматиме «Зорю».
Ну і тим часом суперник киян у Лізі Європи Лаціо зазнав поразки в півфіналі Кубка Італії. Двічі протистояння з Міланом завершилося нульовою нічиєю. Зрештою, Лаціо поступилося лише у серії пенальті. Перед матчем з «Динамо» на «Орлі» очікує ще один серйозний суперник – це «Ювентус», з яким відбудеться протистояння у 27-му турі серії А. І новим володарем Кубка Олександра Щанова став лідер чемпіонату Київщини. У Конча-Заспі відбувся фінал 8-го за ліком турніру. У ньому зійшлися стара боярка та чемпіон Київщини «Авангард» Бзів. Футболістам-аматорам із Баришківського району було складно протистояти клубу з боярки, адже їх суперник підсилився напередодні розіграшу турніру маститими професіоналами Євгеном Чумаком та Олександром Алієвим. Саме найкращий друг Мілевського і відкрив рахунок, замкнувши простріл з флангу всередині першого тайму. Утім, перед перервою «Авангард» сквитав рахунок завдяки індивідуальній майстерності Сергія Панфілова. Другий тайм розпочався з гри на зустрічних курсах, але біло-чорним ніяк не вдавалося засмутити досвідченого воротаря та капітана боярців Андрія Товта. Лише на третій компенсованій хвилині після подачі кутового Сергію Зелді вдалося проштовхнути переможний м'яч. 2-1, «Авангард» вперше в історії здобуває Кубок Щанова. Два раза этой команде проиграли, и уже хотелось взять реванш и победить, поэтому все были настроены, и те, кто вышли в основном составе, те, кто вышли на замену, от тренера до игроков, поэтому все были настроены и до конца бились, и, наверное, заслуженно победили. Хорошая игра, ну, много моментов, обидно, конечно, так проигрывать на последних минутах, пропускать. Стыдно тоже, ну, как бы проиграли аматорам, нечего сказать, стыдно. Ну а наразі це все. До зустрічі.